Ми звертаємось до парламента прийняти цих 4 закони, в кінці кінців заборонити комуністичну і нацистську ідеологію, як брати-близнюки, які є ідеології проти людяності. І ще раз хотів би зазначити, що Росія, яка намагається здійснювати ревізіонізм і перегляд історії, яка заявляє про те, що Росія перемогла би у Великій Вітчизняній війні без України, не має права на приватизацію спільної боротьби проти нацистської Німеччини. 40% втрат загалом від всіх втрат колишнього Радянського Союзу – це втрати народу України. Ми вимагаємо поважати і вшановувати тоді нашу спільну боротьбу проти нацизму. Щоправда, зараз Росія бореться проти України. Тому звертаюсь до парламента для того, щоб ці закони швидко пройшли. Уряд їх підготував, і ми готові, щоб всі фракції поставили свої підписи, щоб це було за авторством фракцій і за допомоги Кабінету міністрів України, і прийняти ці закони за основу і в цілому до 8 і 9 травня.